Хеміш де Бретон Гордон, полковник британської армії у відставці. Також він був командувачем військ хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного реагування НАТО та Великої Британії. Вітаю вас у нашій програмі, полковнику Хеміш. Дякую за запрошення. Директор Центральне розвідувальне управління Вільям Бернс і голова британської розвідки Річард Мур заявили, що українська наступальна операція вглиб Росії викликала безліч питань серед російських еліт щодо того, куди все це може зайти. На вашу думку, а як все це може закінчитися для Росії? Так, я вважаю, що це був дуже цікавий та унікальний спільний виступ очільників розвідок США та Британії. Я думаю, що перед тим, як обговорити те, що вони сказали про ситуацію у Курську, важливо обговорити і те, що вони вважають, що на початку війни росіяни були дуже близькі до використання тактичної ядерної зброї. Але багато таємної роботи провели Центральне розвідувальне управління, МИ-6 та інші розвідувальні агентства. І тому змогли запобігти цьому. І дуже важливо, що вони сказали, особливо звертаючись до лідерів на Заході та в Європі, що ядерна загроза з боку Росії зараз є лише погрозою. І лідерам, зокрема в континентальній Європі, не слід надто хвилюватися з цього приводу, оскільки, на мою думку, і на думку Центральне розвідувальне управління, МИ-6 та інших організацій, російські погрози справді налякали деяких європейських лідерів. І тому вони були повільними. Також я вважаю дуже важливим те, що керівники розвідки вважають, що росіян дійсно збентежив Курський наступ. І це змусило їх дуже багато про що подумати. Минулого разу ми говорили про те, що росіяни досі не можуть контратакувати. І лише сьогодні є повідомлення про нові підірвані понтонні мости через річку, які належали росіянам. Отже, можливості для них підтримувати свої війська мінімальні. Ми знаємо, що росіяни намагаються перекинути війська у цей район, щоб спробувати протистояти наступу. Але знову ж таки, це все вже триває більше місяця. Водночас, все більш ймовірно, що Україні вдасться утримати цю територію. І це дуже велика територія. Я впевнений, що ми ще поговоримо про те, що відбувається в Донбасі. Але мені здається, що основна увага Москви зосереджена саме на Курську та стратегічних наслідках цього. Це дуже важливо, і я думаю, що саме цей меседж світовим лідерам передавали як глава Центральне розвідувальне управління та МИ-6. Важливо забезпечити, щоб Україна досягла успіху в Курській області. Тому що це найкращий спосіб поставити Україну в дійсно вигідне становище, аби вона могла домовитися з росіянами. Я думаю, що вони також зазначили, що наслідки маневру під Курськом відчутно вдарили по Москві, особливо по московській еліті, яка до цього часу була захищена від війни. Але тепер їм доводиться відправляти своїх дітей на фронт, строковиків і усвідомлювати, що це вже не можна назвати просто спеціальною військовою операцією. Це перетворюється на військову катастрофу для росіян. Так, зараз відбувається багато подій, але я згоден з главою Центральне розвідувальне управління та МИ-6, що маневр під Курськом є блискучим і справді зосереджує увагу Путіна та його вірних генералів. Але важливо, щоб ми на Заході зробили так, щоб Україна могла отримати від цього якомога більше переваг. Я також хотів би повернутися до російських ядерних загроз і обговорень цього між керівниками розвідувальних служб США та Великої Британії. Чи справді ви вірите, що існувала реальна можливість використання Росією ядерної зброї в 2022 році? Чи, на вашу думку, Росія могла намагатися продемонструвати намір використати ядерну зброю просто для того, щоб підірвати західну підтримку Україні,
використовуючи це як інструмент дезінформації. Абсолютно. Ви знаєте, я думаю, що росіяни, Путін був досить хитрим, досить розумним зі своїми ядерними погрозами. Це було можливим на початку, коли Росія вважала, що спеціальна військова операція завершиться за 3 дні і вони захоплять Київ за кілька тижнів. Коли ж все пішло дуже погано, ситуація змінилася. І вони втратили багато військових, багато техніки в Чорнобилі, багато танків на північ від Києва, коли все почало провалюватися. Я думаю, що саме тоді Путін і його генерали розглядали можливість застосування тактичної ядерної зброї. Зараз, як здається, з того, що говорять обидва розвідники, вони дуже швидко, через різні механізми та інші канали, безпосередньо зв'язалися з росіянами і дали їм зрозуміти, що це мало би катастрофічні наслідки для Росії. Але з тих пір, як ви кажете, росіяни хитро використовують це проти боязких західних лідерів в Європі. Разом з тим, як вам відомо, війна в Україні вже триває 3-й рік. А такі люди, як міністр закордонних справ Сергій Лавров і їхній спікер Дмитро Пєсков, майже щодня погрожують ядерною атакою. Я думаю, що зараз вже навіть найбільш стурбований західний лідер зрозумів, що це брязкання зброєю, це блеф і балаканина. І до такого висновку дійшли обидва керівники розвідки. Я думаю, що те, що викликає занепокоєння, і про що ми коротко говорили минулого разу, і про що я детально написав у Telegraph та Kyiv Independent, це використання хімічної зброї в Донбасі. Зараз, на даний момент, вони використовують засоби боротьби з масовими заворушеннями, хлорпікрин, який знаходиться на самому нижньому кінці шкали. Я знаю, що Ми-6 і Центральне розвідувальне управління про це не згадували, але є побоювання, що росіяни можуть спробувати перейти до використання значно більш смертоносної хімічної зброї. Я говорю з вами сьогодні з Сольсбері, де росіяни атакували місто за допомогою смертоносної нервово-паралітичної речовини «Новачок». Це була б ескалація майже ядерного масштабу, якби вони це зробили. І знову ж таки, я впевнений, що як спецслужби США, так і Великої Британії чітко дають зрозуміти росіянам, що це було б неприйнятно. Але використання хімічної зброї в Донбасі та в областях, які зараз знаходяться під тиском, насправді допомагає росіянам і дає їм перевагу. І я сподіваюся, що західні союзники України подумають про те, як можна цьому протидіяти. І, звичайно, я звернувся до британського уряду з проханням надати Україні протигази, щоб забезпечити, що використання хімічної зброї не дає Росії тих переваг, які в неї зараз є. Але це викликає занепокоєння, тому що ядерна та хімічна зброя має величезний психологічний вплив, набагато більший, ніж фізичний. І оскільки у Путіна немає ні моралі, ні докорів сумління, він із задоволенням щодня погрожує цією зброєю Україні та Заходу. Ключовим є те, що наші політичні лідери усвідомлюють, що ці загрози є пустими, але також дбають про те, щоб українські військові мали все необхідне для протидії їм. І в цьому випадку, знаєте, допомогли б хороші респіратори, протигази. І я сподіваюся, що британський уряд надасть це українським військовим якнайшвидше. Колишній командувач сухопутними силами США в Європі генерал Бен Ходжес заявив, що російського диктатора Володимира Путіна можуть скинути російські олігархи, якщо він не припинить війну в Україні. Ви теж так думаєте? Я думаю, що Путін занепокоєний. Я думаю, що він перебуває під великим тиском. Олігархи, які підтримують його при владі, ці надзвичайно багаті люди, думаю, що вони та їхні родини вже втомилися від того, що застрягли в Росії. Ви знаєте, у більшості з них є вілли в Середземному морі та суперяхти та літаки. Вони звикли жити на широку ногу, кататися на лижах у Церматі та Самаріці в Європі та жити цим життям. Багато з них звикли жити в Лондоні, відвідувати найкращі готелі та ресторани. Вони не могли цього зробити майже 3 роки.
І я згоден з генералом Ходжесом, і я згоден з МІ-6 і Центральне розвідувальне управління, що це дійсно починає дратувати цих олігархів. І я не впевнений, скільки ще вони зможуть з цим миритися. І Путін, я впевнений, це прекрасно розуміє. Нам потрібно продовжувати тиснути на них, щоб вони позбулися його. Я впевнений, що ми скоро поговоримо про це, але, зокрема, з приїздом до Лондона державного секретаря США Ентоні Блінкена сьогодні і завтра, сподіваюся, що США, Великобританія та їхні європейські партнери з'ясують, що слід робити, щоб покінчити із Путіним. І я знаю, що є багато людей, які кажуть, ну, ви знаєте, хто буде замість Путіна, той може бути ще гіршим. Що ж, це може бути так. Але Путін знищив російську армію. Він зруйнував російську економіку. Тому навіть якщо до влади прийде хтось, гірший за Путіна, вони не збиратимуться загрожувати Заходу протягом цілого покоління, тому що їм доведеться перебудовувати країну. І саме тому так важливо, щоб США, Велика Британія та їхні союзники, знаєте, в цей момент, у цей ключовий момент, забезпечили перевагу України, щоб ми могли побачити нового лідера в Росії та кінець цієї війни. Глава британської МІ-6 Річард Мур також заявив, що Курська наступальна операція мала на меті змінити правила гри цієї війни. Чи відчуваєте ви, що цей наступ вже змінив правила гри в цій війні? Що ж, я згоден з главою МІ-6, але все ще не закінчено. Я вважаю, що ситуація нарешті збалансована, і, думаю, ми розуміємо, що Україна зробила свій крок. Вони зробили це можливим, але це ще не завершено, і Україні потрібні додаткові засоби для оборони. Україна потребує подальшої підтримки США і особливо Великобританії, яка має дозволити Україні використовувати дальнобійні ракети Storm Shadow для перехоплення всіх літаків і ракет, що обстрілюють українські міста, лікарні та школи. Якщо Україна отримає цей дозвіл, я вважаю, що це стане поворотним моментом. Курська битва 1944 року стала поворотним моментом у Другій світовій війні та початком кінця для Гітлера. Ми всі сподіваємося, що Курська битва 2024 року стане початком кінця для нинішнього тирана Путіна, який загрожує не лише Україні, а й всій Європі. Також головнокомандувач української армії генерал Сирський заявив, що Курська операція за останні 6 днів зупинила наступ росіян на Покровському напрямку. На Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр. Іншими словами, наша стратегія працює, сказав генерал Сирський. Чи відчуваєте ви, що російські плани щодо захоплення міста Покровськ руйнуються? Що ж, я дуже на це сподіваюся. І, знаєте, генерал досить камітливий. І якщо він думає, що це так, то, знаєте, я б це підтримав. І той факт, що все зупинилося, я думаю, є очевидним. Бо, насправді, коли дивитися на російські маневри, проблема в тому, що більшість їхніх солдатів – це просто призовники. У них практично відсутня підготовка. І рівень втрат у росіян неймовірно високий. І просто неможливо кинути на фронт недосвідчені війська. Ви знаєте, врешті-решт всі ці російські солдати будуть вбиті і будуть змушені зупинитися. Те, що Україна продемонструвала в Курську, це те, що якщо ви можете маневрувати з танками, літаками та безпілотниками, то ви можете досягти швидкого прогресу. А якщо вдасться застати ворога зненацька, то можна швидко просунутися вперед. Нічого подібного на Донбасі не відбувається. Ці росіяни, як і в окопній війні часів Першої світової війни, вони просто просуваються вперед. І я думаю, що з військової точки зору вони досягли своєї кульмінаційної точки. Іншими словами, вони не можуть просуватися далі, тому що у них закінчуються люди, у них закінчуються боєприпаси. І, звичайно, ті російські солдати, більшість з них все одно не хочуть воювати. Єдина причина, чому вони продовжують рухатися вперед, полягає в тому, що за ними стоять чеченські солдати, які стріляють у них, якщо вони відступають. Тому так, я сподіваюся, що генерал має рацію в тому, що це зупиняється. Знаєте, були голоси, які натякали, що, можливо, курський маневр був помилкою.
І ви знаєте, на щастя, такі люди, як генерал Ходжес і керівники розвідки, думають інакше. І я думаю, що ми, мабуть, маємо рацію. Тож, ситуація виглядає позитивно, і саме зараз потрібно максимально використати перевагу для України, щоб в кінцевому підсумку, ви знаєте, всі в світі, всі розумні люди в світі хочуть миру якомога швидше, але миру на умовах України, а не на умовах Росії. Однак, з позицією України, яка зараз виглядає більш сприятливою, сподіваємося, що ви зможете продовжувати використання переваги в Донбасі та також у Курську. Генерал Сирський також зазначає, що його війська позбавили Росію можливості маневрувати і направляти підкріплення з інших напрямків. Також зменшилася кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність російського наступу, за словами генерала Сирського. Як ці досягнення можуть вплинути на військові зусилля Росії в короткостроковій і довгостроковій перспективі? Що ж, я думаю, що в короткостроковій перспективі те, що Україні вдалося зробити, це перерізати лінії комунікації росіян. Іншими словами, дороги та залізничні колії, які підтримують боєприпасами та транспортними засобами, були перерізані, і це абсолютно те, що потрібно було зробити. І Україна там провела велику роботу. Отже, в короткостроковій перспективі це пояснює, чому російський наступ у Донбасі втрачає динаміку, бо йому бракує всього цього. І ці молоді, недосвідчені російські строковики не можуть довго воювати. У довгостроковій перспективі, ми сподіваємося, саме це стане крахом для самого Путіна. Ми вже чуємо у вечірніх телевізійних шоу в Москві, де пропагандисти та прихильники російського режиму, які зазвичай були дуже пропутінськими і виступали за війну. Але за останні кілька тижнів, особливо після Курська і тепер, коли наступ у Донбасі уповільнився, вони почали ставити під сумнів те, чи правильно діє Путін. Такого раніше не було. Досі всі в Росії вважали Путіна блискучим військовим стратегом. Люди, які підтримували його, тепер припускають, що це не так. І, знаєте, і натякають на те, що, можливо, все потрібно змінити. Тому я думаю, що в довгостроковій перспективі ця патова ситуація матиме глибокий ефект. Я думаю, що також далекобійна боротьба, а саме дрони, які Україна використовує для ударів по енергетичній інфраструктурі Росії, також мають глибокий вплив. Знаєте, в Росії вже почали вводити нормування пального, ви знаєте. Росія має бути одним із найбільших виробників бензину у світі. Зараз для середнього росіянина це величезний шок. Ми знаємо, що середньостатистичний росіянин дуже бідний і ледве може дозволити собі прогодувати себе, але принаймні у них був бензин. У них зараз такого немає. Отже, я думаю, що ситуація починає виходити з-під контролю, і чим більше Україна зможе натиснути на Росію за підтримки США, Великої Британії та союзників, тим краще. Це реальна можливість, і я думаю, що залишилося приблизно 6 тижнів бойових дій, перш ніж погода стане несприятливою, і проведення маневрів стане дуже складним. Не слід забувати, що через 6-8 тижнів в США також відбудуться вибори, які можуть вплинути на ситуацію. Тому важливо вжити всі необхідні заходи зараз, щоб забезпечити Україні можливість вирішити це питання і витиснути росіян з України. З вашої точки зору, які ризики можуть виникнути, якщо західні союзники примусять Україну до не надто вигідних переговорів з Росією, наприклад, до поступок частини території Росії? Я думаю, тут є дві речі. Небезпека, яку деякі західні країни бояться, полягає в тому, що якщо занадто натискати і надати Україні занадто багато, це може спровокувати напад Росії на ці країни і навіть призвести до обміну ядерними ударами.
Сподіваюся, що брифінг на вихідних, який провели керівники Центральне розвідувальне управління та Ми-6, заспокоїв людей. Ці розвідники зазвичай не з'являються на публіці, але їхнє рішення зробити це підкреслює важливість ситуації. Я думаю, що вимагати від України вести переговори і поступатися територіями до того, як вона досягне бажаного становища, було б дуже короткозорим підходом. Я думаю, ніхто з нас не забуває, що саме Росія вторглася в Крим і Донбас у 2014 році. Саме Росія здійснила вторгнення з Білорусі у лютому 2022 року. Отже, вони є агресорами. Незаконна окупація російської землі, знаєте, вони не можуть допустити, щоб вона увінчалася успіхом. Так, я сподіваюся, що західні лідери повністю підтримують президента Зеленського в питаннях переговорів, коли Україна матиме перевагу. Україна повинна бути в дійсно сильній позиції, але ми повинні підтримувати їх абсолютно настільки, наскільки можемо, тому що поганий мир не буде тривалим миром. Тож, якщо Україна буде змушена відмовитися від територій чи ще чогось, то це, ймовірно, знову лише заохотить росіян. Отже, важливо, щоб це сприймалося як перемога України, щоб українці та український уряд досягли бажаного результату. Тому що в кінцевому підсумку, як ми обговорювали раніше, я думаю, що російська армія настільки розгромлена, настільки знищена за ці майже 3 роки війни, що вона не буде загрозою для Заходу протягом тривалого часу. Отже, західні лідери та лідери НАТО, сподіваюся, зрозуміють це і не будуть тримати це на задньому плані, коли йдеться про мирні переговори з росіянами. Канцлер Німеччини Олаф Шольц упевнений, що зараз саме час рухатися вперед із мирним врегулюванням цієї війни. З вашої точки зору, чи відчуваєте ви, що Україна вже перебуває у найкращій позиції для переговорів, у сильній позиції для переговорів з Росією? Ну, я аналізую все це із-за кордону, але я вважаю, що Україна може просунутися і далі. Німці, звісно, завжди були не дуже прогресивними в цьому питанні, і їхня економіка страждає більше за інші через цю війну, не в останню чергу через відсутність газу та інших енергоресурсів, які вони не отримують безпосередньо з Росії. Отже, я думаю, що німці або канцлер Шольц можуть допомогти, забезпечивши Україну ракетами Торес дальнього радіусу дії, подібними до Storm Shadows, щоб швидше завершити цю війну. Я не впевнений, що погодився б з німецьким лідером у тому, що Україна зараз у такому становищі. Все наближається до цього, і буде відбуватися швидше, якщо німці докладуть зусиль і нададуть Україні все необхідне, разом із Великою Британією, США та іншими лідерами НАТО. Чи не здається вам, що західні лідери вагаються з наданням Україні дозволу на удари по російської території за допомогою американської та західної зброї через бажання залишити більше простору для переговорів з Росією та мирного врегулювання цієї війни? Want to leave more space for negotiations with Russia for the peaceful settlement of this war? Ну, я думаю, що це, безумовно, можливо. А коли справа доходить до переговорів, знаєте, треба мати перевагу. Але ви знаєте, я думаю, що дозволити Україні зараз застосувати цю зброю проти Росії мало би більше переваг, ніж загроз. Тому так, подивимося. Це, звичайно, можливо. І я думаю, що з усіма цими речами, з будь-якими військовими діями і прийняттям стратегічних політичних рішень потрібно бути гнучким, потрібно мати плани, потрібно вміти змінювати свої плани. І я вважаю, що у всіх цих питаннях, будь-то військові дії чи стратегічні політичні рішення, потрібно бути гнучким, мати плани і можливість змінювати їх за потреби.
Тому що я думаю, що це посадило б росіян за стіл переговорів набагато швидше, ніж лише загроза цього. Також західні засоби масової інформації повідомили, що Лондон може бути готовий надати дозвіл на удари вглиб території Росії. Однак були певні заперечення з боку Сполучених Штатів щодо прийняття цих рішень у консультативному порядку для прийняття єдиного рішення. Які шанси, що уряд Великої Британії самостійно надасть дозвіл на удари вглиб території Росії, наприклад, у разі різкої зміни зовнішньої політики США після виборів президента? Я думаю, що тут є дві речі. По-перше, точка зору Вашингтона, що знаходиться за 3000 миль через Атлантичний океан, дещо відрізняється від точки зору Лондона, який географічно і психологічно значно ближче до України і до війни з Росією. Тому ми чуємо, що уряд у Лондоні хотів би надати повноваження Україні використовувати цю зброю. Ця позиція трохи пом'якшується. Я думаю, що брифінг, який ми бачили від керівників Центральне розвідувальне управління та МИ-6 цього вихідних, мав на меті підкреслити так звані спеціальні стосунки між Великою Британією та США. Але знову ж таки, є дещо інші прагнення. І, як ви кажете, наближаються вибори в листопаді, які можуть змінити ситуацію. Я думаю, що Велика Британія, схоже, могла б сама дати дозвіл Києву на використання цих ракет великої дальності. І я думаю, що всі ми сподіваємося, що причина візиту держсекретаря Блінкена до Лондона сьогодні та завтра полягає в тому, щоб обговорити це питання, знайти точки дотику та, можливо, дозволити Україні завдати ударів по ключових цілях у Росії, бо наразі немає цього дозволу. Чи вважаєте ви, що Сполучене Королівство та уряд Великої Британії готові взяти на себе лідерство у підтримці України, у разі якщо, наприклад, Дональд Трамп виграє вибори та відмовиться підтримувати Україну? Так, я думаю, що Британія завжди була активною у підтримці України, і різні прем'єр-міністри, зокрема Борис Джонсон, від самого початку активно включилися у цей процес. Але тут, у Європі та у Великій Британії, ми набагато ближчі до цього, ніж американці. Тому я сподіваюся, що ми це зробимо. У нас новий уряд у Великій Британії, який досить недосвідчений у цих питаннях. Але я думаю, що тут ми розуміємо, що якщо Росію не зупинити в Україні, то ми всі будемо боротися з росіянами в Європі. І це останнє, чого хтось хоче, адже в разі такого розвитку подій це може перерости в набагато ширший конфлікт, потенційно у Третю світову війну. Тому я сподіваюся, що наші політичні лідери в Лондоні абсолютно розуміють це і усвідомлюють, що для того, щоб цього не сталося, ми повинні дати можливість Україні перемогти. І це означає дати їм все, що у нас є, тому що, чесно кажучи, ви знаєте, немає сенсу тримати британські танки та ракети на складах у Великій Британії, якщо їх можна використати в Україні для перемоги над росіянами, тому що в іншому випадку нам також доведеться воювати. І, знаєте, набагато краще якнайшвидше перемогти росіян і повернути їх до Росії, ніж затягувати цю війну на кілька років по всій Європі. І останнє запитання до вас. Які ключові рішення щодо підтримки України може ухвалити уряд Великої Британії в найближчі тижні та місяці? Що, на вашу думку, має зробити нова влада? Зрештою, вони мають гарантувати все, що вже було надано, і планувати надавати ще більше в майбутньому. Ми багато говорили про ракети Storm Shadow та дозволи на удари по території Росії. Це найважливіше рішення, яке вони повинні прийняти.
І будемо сподіватися, що це станеться цього тижня, щоб можна було рухатися вперед. З мого досвіду, я хотів би, щоб Великобританія надала підтримку уряду України. Але зараз є багато інших питань, які привертають увагу прем'єр-міністра і можуть здатися йому більш нагальними через політичну позицію, ніж допомога Україні у війні проти Росії. It's going to be a difficult winter. If not, there are lots of other things sort of focusing the Prime Minister's mind at the moment, which he might find more pressing because of their political stance than, helping Ukraine conduct a war against Russia. Але якщо Великобританія помилиться з підтримкою України, то все інше, що зараз нас хвилює, стане жахливо неважливим, бо всі ми будемо у війні. Тож, так, я сподіваюся, що новий прем'єр-міністр, і я думаю, він розуміє ситуацію, буде рішуче продовжувати та розвивати підтримку України з боку Великобританії, щоб Україна могла перемогти якнайшвидше. А що б ви хотіли побачити від нового уряду Великобританії у питаннях власної оборони, її бюджету та оборонної політики? Яка, на вашу думку, має бути наступна стратегія нового прем'єр-міністра щодо оборони Великобританії? Що ж, це абсолютно ключове і дійсно хороше питання. Зараз проводиться стратегічний огляд оборони, подібний до того, що проводиться під час війни в Україні. І я думаю, що Великобританія, як і багато інших країн НАТО, лише формально ставилася до питань оборони з кінця Холодної війни. Тепер очевидно, що для надійної оборони потрібен ефективний засіб стримування. І очевидно, що стримуючі сили Великої Британії і НАТО не працюють. Інакше росіяни ніколи б не вторглися в Україну в лютому 2022 року. Отже, як окрема країна, Великобританія повинна переглянути свої витрати на оборону та стан Збройних сил, щоб упевнитися, що вони відповідають вимогам 21-го століття. Всі дуже багато вчаться з того, як Україна веде війну, особливо з використанням дронів та інших технологічних засобів. Багато з цих технологій наразі відсутні в британській армії, тому потрібно звернути на це увагу. Абсолютно очевидно, що Великобританії потрібно значно збільшити витрати на оборону. Наші нинішні 2,2% від валовий внутрішній продукт є вкрай недостатніми. Це турбує таких людей, як я. Новий уряд заявив, що витратить 2,5% на оборону, коли будуть відповідні умови. Якщо зараз таких умов немає, тоді не знаю, коли вони настануть. Тож новий уряд має провести перегляд оборонного бюджету якнайшвидше. Вони мають не тільки слухати поради академіків та інтелектуалів, але й зануритися в реалії, щоб дізнатися, яка саме військова спроможність справді потрібна на сучасному полі бою. І вони повинні витрачати гроші, необхідні для того, щоб мати, як я кажу, надійну оборону. Знаєте, що відбувається? Ніхто не думав, що у нас буде війна в Європі. Знаєте, знову ж таки, після жахливих воєн Першої та Другої світових воєн. Але це саме те, до чого ми дійшли. Багато в чому це сталося через те, що країни, такі як Великобританія, відвернули увагу від оборони і дозволили тиранам на кшталт Путіна розвивати свою армію. І він значно нарощував її потужності в останні кілька років, тоді як ми нічого не робили для цього. Це величезний сигнал тривоги, і це питання потрібно вирішити терміново. Дякую вам, полковнику Хеміш, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Дякую вам за запрошення. Слава Україні! Дуже вам дякую.